Пілотний проект щодо створення спеціальних поліцейських станцій на Тернопільщині стартував у Бучицькому районі. У селищі Золотий Потік спільними зусиллями поліцейських та представників органів місцевого самоврядування розпочала роботу перша поліцейська станція. Подробиці у сюжеті. В урочистому відкритті взяли участь народний депутат України Микола Люшняк, заступник начальника головного управління національної поліції в Тернопільській області Руслан Балик, керівництво Бучицького району, громадські активісти та жителі селища. Нами було прийнято рішення про відкриття поліцейської станції в кожному районі для того, щоб розвантажити групу швидкого реагування, а також наблизити наряди працівників поліції ближче до віддалених населених пунктів, для того, щоб вони в будь-який час могли приїхати і прийти на допомогу. На першій поліцейській станції Тернопільщини працюватимуть 6 досвідчених працівників поліції. Вони оперативно реагуватимуть на усі звернення громадян про скоєні злочини та правопорушення. Я тут працюю вже 11 років, старшим дільничним інспектором до цієї пори працював. І іменно на цьому кущі. Добре знаю населення, добре знаю місцевість. На даний час нам дали службовий автомобіль, яким ми будемо нести службу круглодобово. Дасть нам змогу забезпечувати громадський порядок по селах навколишніх, які віддалені від районного центру. Мешканці навколишніх сіл відтепер матимуть змогу будь-коли звернутися за допомогою до поліцейських, адже вони нестимуть службу у цілодобовому режимі. Правоохоронці забезпечені окремим приміщенням, комп'ютерною технікою, зв'язком та транспортом. Практично всі працівники, які будуть працювати з сьогоднішнього дня на цій станції, вони є вихідцями з цієї зони, яку будуть обслуговувати. Тут народились, прожили, місцеві знають, людей знають і тут і живуть. Також паралельно ми провели і відповідні консультації з головою громади і з громадою цього регіону, які дали якусь відповідну позитивну характеристику кожному з цих працівників. Свою підтримку пообіцяв поліцейським і народний депутат Микола Люшняк. Мені дуже приємно, що, наприклад, Золотого потоку – це найперша станція, поліцейська станція в Україні, яка відкривається на теренах нашої області. Що це дає? Це і правдива децентралізація. Ні сьогодні нікому не треба їхати в Бучач, просити визивати сюди наряди і так далі. Сьогодні цей відділок дасть найнаближені послуги для населення, яке проживає тут. Я сьогодні приїхав з пустими руками, але на слідуючий раз, я думаю, коли я приїду, я подарую хлопцям новенький комп'ютер. Зроблю так, щоб тут був інтернет, щоб вони могли спілкуватися не тільки з районом, з Бучицьким районом, а напряму з Міністерством внутрішніх справ. Голова селищної громади Ростислав Кушик подбає про встановлення у населених пунктах камер відеоспостереження. Для того, щоб опять-таки підсилити контроль за ситуацією, як на навколишніх сел, так і в потоці. Так само буває, деколи молодь літає на легкових машинах. Так само, які закінчуються так само часто плачевно для молоді і пішоходів. А це теж буде мати свою долю профілактики. Районне керівництво допомагатиме пальним та іншим необхідними матеріалами. Від себе, від адміністрації, нам допомагати спільно працювати, підтримувати всіх. Голова районної ради Віталій Фрейк впевнений, що до роботи на станції приступили чесні і принципові працівники, роботу яких оцінить вся громада. Якщо людина на своєму місці, якщо людина чесна, принципова і добра, їй не треба ні реформуватися, вона готова людина до нової служби. Тому бажаю вам бути такими справедливими, чесними, добрими працівниками на своєму робочому місці. І повірте, що люди і громада це все оцінять. Загалом керівництво Головного управління національної поліції в Тернопільській області планує відкрити такі поліцейські станції у кожному районі краю.